США, 2015 рік. На воду спускають новітній підводний човен «Іллінойс». На урочистій церемонії тисячі гостей. Моряки та командування військово-морських сил у піднесеному настрої. Із пляшкою шампанського в руках стоїть перша леді США – Мішель Обама. Їй доручили благословити ракетоносець на плавання. Іменем Сполучених Штатів Америки. Нехай Бог береже її. Але раптом трапляється конфуз. Перший удар, другий. Лише з третьої спроби Мішель розбиває пляшку. А що ж Мішель Обама? Витерлася хустинкою і продовжила свою промову. Бути першим лицом компанії, страны, ну, государства накладывает огромный отпечаток ответственности по самоконтролю. Самоконтроль. Саме цю якість демонструє королева Великобританії. 1981 рік. Парад у Лондоні. Єлизавета II очолює процесію, їде верхи. Аж раптом лунають постріли. Постріли тоді виявились холостими. Чоловіка одразу ж схопила охорона. Після цього піддані стали звати королеву безстрашною. Вона змогла усмирити свою лошадь і продовжити парад. Але королева Єлизавета буває і іншою. Подивіться на ці кадри. 2011 рік. Так, королева реагує, коли бачить колишню першу леді Туреччини Айруніса Юль на високих підборах. Самоконтролем тут і не пахне. Можливо, це відео бачила колишня перша леді Таїланду. Аби не потрапляти у незручні ситуації, вирішила перестати носити підбори. Тільки ось проблема у неї виявилася з іншим. 2009-й. Шикарний ресторан, святкова атмосфера, свічки, повітряні кульки, гості та напівоголена дружина принца Срірасмі. Що ж вони так святкують? Ні, зовсім не річницю подружнього життя, а лише день народження свого песика Фіфі. Незвичайні речі відбуваються і у Кенії, місто Меру. Концерт дає відомий африканський співак Каманум Тумварі. Публіка в захваті. Аж ось одна з шанувальниць кидається у танок. Ви ніколи не повірите. Але ця мініатюрна жіночка, яка дає жару, перша леді країни Маргарет Кеніата. Її звуть матір'ю Африки за порятунок простих кенійців від голоду. Але доброчинністю вона не обмежується. Ось відео з її сторінки в Ютубі. Перша леді їздить країною, особисто агітує голосувати за чоловіка. Приходьте 17 жовтня і перевиберіть мого чоловіка президентом. Як результат, він перемагає з великим відривом на виборах 2017-го. Перші леді активно заявляють про себе на увесь світ. Вони завойовують власний рейтинг. Але інколи навіть впливають на політику своїх чоловіків. Вона зробить все, що завгодно в країні. Вона перша жінка. На неї рівняються. Тож, як стати жінкою, на яку будуть рівнятися? Наш інсайдер сьогодні Наталя Адаменко причудово на тому знається. Досвідчений експерт з етикету і дипломатичного протоколу. Вона виросла у відомій родині дипломатів. Її мама – перший протоколіст. Була знайома з Маргарет Тетчер, Джорджем Бушем та Білом Клінтоном. Тепер Наталя очолює власну школу етикету, знає про усі нюанси поведінки перших осіб держав і сама може виростити першу леді з нуля. Хутряна накидка, витриманий стиль, плавні й впевнені рухи. Етикет вона вивчає з пелюшок. Дипломатія і протоколу цієї жінки в крові. Мій погляд, к сожалению, или к счастью, вооружен. Це Наталя Адаменко. Вона спадкоємиця знань своєї матері, статсдами шведського королівського двору Галини Науменко. Наш інсайдер – бажаний гість усіх телевізійних шоу. Вона чи не єдина в країні може об'єктивно оцінювати людей із вищого світу. Це буде смішно. Наталя Адаменко має власний канал на Ютуб. Як я беру цей бокал для вина. Про те, що можна робити у вищому світі, а що ні.
А ще вона директор школи, де жінок перетворюють на перших леді. Женщина, которой суждено стать женой президента, премьер-министра, короля, она должна очень правильно себя вести. Серед її учениць багато відомих жінок. Правильное поведение первой леди – это результат совместной работы самой женщины и ее помощников. Як вітатися із королевою, сидіти біля папи Римського і стояти поруч із президентом? Усе це вивчають учениці в школі пані Наталі. Ви Меланія Трамп, я Мішель. Що я зробила? І знаєте чому? Тому що Меланія була в перчатці, а Мішель без. Садитесь, спасибо. Вот, вот смотрите, вот так нужно стоять. Бути першою леді – це складна наука. Кожен жест, кожен шаг, міміка – все має бути вивірено, продумано. Словенія, місто Сеуніца, 1980-й. У цьому кадрі діти місцевої школи. Зверніть увагу на ученицю в жовтенькій хустинці. Хто б міг подумати, що словенська дівчинка на прізвище Кнавс стане однією з впливових жінок світу? Її життя перевернулося після цієї фотосесії. Меланія Трамп. Єдина перша леді, яку американці бачили абсолютно голою. Після скандальної фотосесії у стилі ню вона познайомиться із мільярдером Дональдом Трампом. Адаменко говорить, саме розум Меланії привів її до успіху. Зовнішність іноді оманлива. Додає Валентин Кім, фахівець із мови тіла. Меланія Трамп – чоловік не пустий. Чоловік з гонором, чоловік з амбіціями, чоловік з собственними устремленнями. Він – фізіогноміст, працює на спецпідрозділ української поліції. Сьогодні для програми «Інсайдер» Валентин Кім змінив профіль. Він проаналізує поведінку перших леді. Для того, щоб стати професіональною топ-моделлю в Америці, це потрібно пройти жесточайшу конкуренцію. Нужно что-то из себя представлять. Майбутня перша леді Сполучених Штатів, як кажуть, опинилася в потрібний час в потрібному місці. I'm Melania Knaus. I will have the stars. Тепер будь-яка річ у її розпорядженні. Вона має те, про що мріють мільйони жінок на планеті – багатство, чоловіка-політика і друзів із вищого ешелону влади. Я дуже сильна, люди не знають мене. Чи відкриває статус першої леді усі двері? Ми вирішили перевірити. У ході журналістського експерименту наш агент на один день стане псевдо-першою леді. Мусульманський одяг, хіджаб, східний мейкап. Ми прорахували усі дрібниці. Ви могли нас супроводити? У нас просто там перша леді. Чи погодяться люди заради першої леді робити те, про що прості смертні лише мріють? Ну, важна персона. Ми виставимо охранників, просто щоб ніхто сюди не захотів минут 15. Продовження унікального експерименту. Дивіться далі в програмі. Звичайний стілець. До нього міцно прив'язано жінку. Ось такими мотузками. Як думаєте, скільки хвилин треба, щоб вона самостійно звільнилася? І чи реально це взагалі? Неймовірно, 30 секунд. Та такому мистецтву вибиратися зі складних ситуацій навчають перших леді на професійному рівні. Нещодавно увесь світ приголомшила новина. Скандальний принц Гаррі обрав своє кохання – американську актрису Меган Маркл. Та замість того, аби обирати весільну сукню, зараз майбутня принцеса проходить справжнє навчання. Не можна обійматися з фанатами, брати будь-які речі з їхніх рук, затримуватися більше, ніж на хвилину. Але всі ми люди, і часом навіть перші леді помиляються. Як наймогутніші жінки виходять зі складних ситуацій? І що приховується за їхніми масками спокою? Бангладеш, 2012. Епідемія холери та сибірської язви. Всюди антисанітарія. Потужні повені та суви ґрунту руйнують те, що не знищили епідемії.
А що ж це за напівзруйнований сарай? Три десятки дітей сидять просто на підлозі. Парт немає, як і підручників. Через пролом у стіні до класу заглядає жінка. Хто ж це? Не повірите. Колишня перша леді Катару Шейха Моза. Вона приїхала допомагати дітям. Ми маємо спрямувати зусилля, аби отримати результат. Ці діти заслуговують на це. Ця жінка не тільки займалася благодійністю. Вона допомагала своєму чоловіку Хамад бен Халіфу вести зовнішню політику. Інколи навіть замість нього могла поїхати на зустріч державного значення. Ми маємо бути прогресивними, динамічними, активними. За зразкову поведінку Хамад бен Халіф навіть дозволив дружині відкривати обличчя та носити брюки. За свого чоловіка горою стояла і Хіларі Клінтон. 92-й рік. Білл Клінтон перемагає на виборах. Люди уважно слухають промову свого президента. Але зверніть увагу на Хіларі. Ледь помітно вона часто киває головою. Подейкують. Так вона підказувала Білу, чи правильно він говорить. Пізніше ці кивки увійдуть до світової історії під назвою «Кивок Хіларі». Олів'є Ведрін – француз, політолог, журналіст, особисто знав відомих перших леді. Дивіться, Білл Клінтон став президентом. Хіларі завжди була поруч із ним. За часів президентства Біла Хіларі часто давала йому поради. Це дійсно чудова пара. Сильні, інтелігентні, гарні, тому що у них одна ціль. Уже за 9 років Білл Клінтон складе президентські повноваження. Тоді ж Хіларі вирішить продовжити політичний шлях, але вже самостійно. У 2001-му її обирають сенатором штату Нью-Йорк. А вже за 3 роки її назвуть «пані державний секретар». За цей час вона посилює військову присутність США в Афганістані. Підтримує арабську весну і змушує почати бомбардування позицій армії Каддафі в Лівії. Ми стоїмо з народом Лівії, і ми не будемо коливатися. Направимо наші зусилля, щоб захистити її. У 2017-му вона спробувала підкорити президентський олімп. Вибори Хіларі Клінтон програла. Дуже прикро, що Америка вперше за всю свою багатостолітню історію не одержала президента жінку. Було б дуже цікаво, якби це сталося. Роль першої леді зразково виконує Марина Порошенко. Ось вона із чоловіком на спільній фотосесії. Дійсно європейський стиль. Мені подобається її сукня. Я взагалі люблю моду, ви ж знаєте. Гарна та стильна пара. Марина Порошенко доводить, що стримана вона не тільки у виборі одягу. 2014-й. Софія Київська. Молебен за Україну. Родина президента у повному складі. Аж ось молодший син, 13-річний Михайло, щось говорить матері. Заплющує очі та падає. А що ж у цей момент робить перша леді? Вона не бросилась, як звичайна будь-яка мама, спасати свого дитину, а совладала зі своїми емоціями і продовжила виконувати роль першої леді. Марина Порошенко демонструє елегантність. На офіційних заходах вона з'являється в одязі від українських дизайнерів. В одному з інтерв'ю вона скаже: «Намагаюсь робити все, аби не ускладнювати чоловікові його і без того складні обов'язки». І, схоже, це у неї виходить. Але в українській історії були і такі перші леді, яких елегантними і стриманими ну ніяк не назвеш. Це відео – одне з небагатьох, яке лишилося на згадку про колишню першу леді президента-втікача. Потім Людмила Янукович видасть наступний перл «Батя, я стараюсь» і чомусь назавжди зникне з екранів. Можливо, політтехнологи тоді зрозуміли, що образ Людмили Янукович краще приховувати від публіки. Київ, 4-й рік, помаранчева революція. Саме у ці буремні часи вона теж вирішила змінити життя і вийшла з тіні. І хочу вам сказати, що ці апельсинки непростые.
Эти апельсинки наколотые. Наколоті апельсини, хутряний берет, партійний шалик. Першу появу дружини Януковича на люди народ пам'ятає і досі. Наші старі, хто умер, заснулись. Вона президента нуждалась, м'яко виражаясь, в корекції. 2013-й це відео пам'ятають усі. Перша леді України Людмила Янукович святкує день народження. Зателефонував мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Кажу, нічого. Віктор Федорович тоді летів до Туреччини. Ну давай, каже, працюй, а я на Турцію. А його дружина залишалася в Україні. Рибатя, я стараюсь. Шмар. Сам Янукович любив побалакати по телефону не тільки із своєю дружиною. Він любив дуже молодих жінок, але це мали бути красуні, йому завжди підбирали їх. Не буду говорити, хто підбирав, я не хочу людину цю задавати. Тарас Чорновіл керував штабом Януковича в 2004 році. Під час президентської кампанії об'їздив із майбутнім президентом усю країну. В кожній нашій поїздці, в кожному готелі йому привозили на показ, на підбір. Цього вистачало. Добра там цілий їм бусом підвозили. Там, як правило, там ноги починалися від ямочки на бороді. Він любив саме таких. Його здивуванню не було меж, коли після дівчат із ямочками на підборідді він побачив поруч із президентом її. Звичайну і не зовсім молоду офіціантку Любу Полежай. До речі, коли ми там сиділи в нього, він мене ще пригощав яєчнею з цезарки, а подавала їй хоча Полежай, я її пізнав з того часу. Тоді вона просто офіціанткою там була. Вже тоді Полежай була далеко не просто офіціанткою. 2004 рік, Межигір'я. Тоді ще тут не було ані пеньків, ані яхт. Янукович оселився тут, а дружину Людмилу залишив у Донецьку. Донечанку Любов Полежай влаштувала на роботу офіціанткою сестра-кухарка. У них нормальні відносини, як у мужчини і жінки. Вона його провожала на роботу, зустрічала його з роботи. У них нормальна сім'я, вони такі ж люди. На статус першої леді Полежай не претендувала. Жила непомітно. Країна взагалі дізналася про неї тільки після його втечі. Вона жила в золотій клітці. Ви десь слышали про неї, ні? Жінка, яка не виставляла себе нігде. Вона не була публічним чоловіком. Унікальні кадри з білоруського села. 94-й рік. Це, в общем-то, то місце, де я все, так? Могу тихонько спрятатися. Кури на подвір'ї, будинок із силікатної цегли. Тоді він жив, як усі. А ось і дружина Галина Родіонівна. Причепурилася, годує песика. А це вже 2015-й. Президент Лукашенко із візитом до Китаю. Його зустрічають глава КНР і перша леді. А ось поруч із білоруським президентом зовсім не леді. Син Коля поруч з Лукашенком скрізь. Приймає парад. Офіційний візит глави Білорусі до Вірменії. Лукашенко по завершенню переговорів сідає в авто. Зверніть увагу, поруч якась блондинка. Та хтось забув причинити президентські шторки. І видно, як два силуети на мить прихиляються одне до одного. Кажуть, саме ця блондинка і є мама Коля. Теж, як бачимо, в глибокій тіні. Невже Лукашенко не любить показувати своїх жінок? Та знавці кажуть, зовсім навпаки. А я устроїв собі дамський цвітник, резиденцію з золотою посудою. Це фото облетіло увесь світ. Президент Білорусі на конкурсі краси. А ось і сам зізнається. Я ніколи ні на одному мероприятті не сиджу з намиленою мордою серед чиновників. Ніколи. Це мій принцип. Всегда дівчонки. При цьому у паспорті Лукашенка досі штамп про шлюб із Галиною Родіоновною. З часів першої зйомки у далекому 94-му на публічних заходах її так ніхто і не побачив. Шкло – звичайне білоруське село. Але лише на перший погляд. Не дай Боже, почати зйомку охорона вмить пов'яже.
бо тут досі живе дружина президента. Працює вона у виконкомі, поки він насолоджується черговим конкурсом краси.